Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра! Сегодня у нас спецвыпуск, и он посвящен всем нашим делам. То ли в саду, в огороде, с рассадой, с цветами или с нашим домом. На период рассматриваем все эти дела с 6 по 9 апреля 2023 года. Время Киевское. И, как всегда, начинаем с агрогороскопа. Агрогороскоп в четверг, 6 апреля. В этот период Луна будет находиться в знаке Весы. И это время полнолуния, самого полнолуния в 7.34 утра по Киеву. В этот период мы, естественно, ничего не сеем, не беспокоим рассаду для цветов и комнатных растений, цветы и комнатные, и те, которые у вас на рассаде, для теплых стран открытый грунт актуальны защита от вредителей и от болезней. Поливы в весах не проводим, подкормки тоже не проводим. Для сада, любой сад, то ли это теплая страна, то ли это еще холодно, работайте над тем, чтобы не было вредителей и болезней. В каждом регионе есть свои препараты, свои способы. Обрабатывайте и защищайте свои растения. Зеленые операции еще не проводим, тем более это полнолуние. Но можно собирать урожай, это теплые страны, делать заготовки, квасить капусту нельзя. Настойки и сбор лекарственных трав очень хорош, но напоминаю, в полнолуние собираем лекарственные травы, уже все растение. Дело в том, что если вы срезаете, все растение потом погибает. Так что забирайте растение, но, пожалуйста, не губите большое количество. Нужно помнить о том, что будут после вас и другие люди, и другим нужны будут эти растения. На рыбалку в полнолуние бесполезно идти, тем более нерест. А вот для комнатных овощей, напоминаю, очень актуальна защита от вредителей и от болезней. Седьмое. Седьмое у нас сожженный путь полнолуния. Тоже очень сложный стрессовый день. Хотя это время уже скорпиона с 9 часов 30 минут. Но, но это очень сложные период, и есть у нас и космические различные события, которые нам не позволяют в этот день ничего не сеять, ничего не делать с рассадой. Это мы пропускаем. И смотрите, у нас получается будет вот да, вот этот день, седьмое, мы еще ничего такого не делаем, потому что сожженный путь полнолуния, а уже восьмого мы там с вами будем рассматривать, что мы можем уже и посеять. Пока ничего не сеем, рассаду не беспокоим. Для цветов и комнатных растений актуальны поливы только после 9 часов 30 минут, когда будут работать уже в полную меру энергии, стихии воды, скорпионе. Поливы уже можно проводить. 7 после 9:30, но подкормки пока еще не проводите. Саженный путь полнолуния очень тяжелое время не только для земли человека, но и для растений. В саду актуальны поливы не проводим зеленые операции, не собираем урожай, не делаем заготовки, не квасим капусту, настойки тоже не делаем, не собираем лекарственные травы, не ходим на рыбалку. Смотрите, сплошные нет. Это на 7 апреля. И для комнатных овощей актуальны поливы после 9 часов 30 минут. Ну и восьмое отдельное тоже мы будем рассматривать. И сразу же хочу сказать, что и 9 частично, потому что у нас будет Луна без курса с 12 часов 9 минут 9, поэтому до 11.30 9 и 8 после 8 утра вот что мы можем в этот промежуток времени посеять. Посеять семена томатов на рассаду или в открытый грунт сразу же. Посеять семена сладкого и горького перца, баклажанов, капусты, огурцов, различных зеленых культур, цветов, вершков. Всех вершков в Скорпионе будет супер, просто прекрасный период. Используйте это время. Это что касается посевов. С рассадой, пожалуйста, работайте с 8 часов утра и до конца суток 8, а 9 постарайтесь завершить работы с рассадой до 11.30. Для цветов актуально 8. -го поливы, а вечером уже можно проводить подкормочку. Уже сожженный путь полнолуния утром завершился, поэтому вечером подкормка. И, кстати, 9 постарайтесь хорошенько тоже полить и подкормить утром. А поливы вы вообще-то можете еще и продолжить до 14.30 дня 9. -го. Но вот мы сейчас возвращаемся к поливам. Смотрите, у нас 8 поливать можно и 9 до 14.30. Подкормки вечером 8, это для всех растений, и утром до 8 часов 9. -го. Для сада актуальны поливы, а вечером 8 подкормочки. Утром поливы подкормки 9 и уже будут прививки после 17.30 для садовых растений 9 апреля сразу же мы и такие важные дела напоминаем, что можно делать вечером. Ну и эти два дня, что нельзя? А нельзя проводить зеленые операции еще, нельзя, нельзя собирать урожай. Энергии стихии воды очень сильные здесь. И это все. Можно собирать, конечно, урожай, но только для того, чтобы вот на стол и приготовить. А так, чтобы хранить, не будет хорошо для растений и для того, чтобы оно хранилось. Будет плохо храниться. Заготовки мы не делаем, квашением капусты не занимаемся, настойки не делаем, не собираем лекарственные травы и не идем на рыбалку. И получается у нас 8 вечером мы подкормочку сделали. Утром еще, если не сделали подкормку, то подкормочку утром. И поливы проведем до 14.30. Ну а уже вечером в Стрельце, там уже можно после 17.30 сеять семена вьющихся цветов, высаживать вот эти высадки или семена сеять для того, чтобы получить качественные семена и зерновые сидераты. Напоминаю, зерновые сидераты не дают хорошего зерна качественно, зато хорошую зеленую массу. То, что надо для зерновых сидератов. Ну, практически уже дальше у нас работа в стрельце, то, что мы называли, и поливы после 15-56, после 16 уже они бесполезны, подкормки тоже нельзя проводить. Ну, вот остальное у нас уже вечером, тут еще будет накладываться энергии скорпиона, поэтому остается все в силе то, что мы называли на 9 апреля. Это у нас был агрогороскоп, а теперь мы переходим к очень важной рубрике «Луна для дома, для здоровья с 6 по 9 апреля». Что здесь очень важно и интересно сразу же отметить. По поводу начала дела. К сожалению, этот период и полнолуние, и сожженный путь полнолуния. Здесь у нас 6 Марс враг, в раке находится. Сатурн в градусе испытаний находится. Меркурий в Тельце в соединении с Северным узлом. Плюс у нас сожженный путь полнолуния 7, 8 до 7 часов 34 утра. Луна без курса с 12.09 до 15.56, 9 Просто красные такие дни, поэтому начинать здесь какие-то дела лучше отложить чуть позже. Будут. Ну, надо было бы, конечно, до этого периода все начинать, мы вам говорили. Но еще будут какие-то периоды, когда мы сможем до ретроградного Меркурия и до затмения что-то и выбрать для новых дел. Но вот с покупками проблем не будет. Можете покупать. Единственное, что если у вас повышенное давление, будьте внимательны перед тем, как покупать что-то и ехать в магазин, что-то успокоительное, выровнять давление, потому что очень сложно в это время ориентироваться, очень много энергии, это полнолуние шестого, далее эта энергия продолжается и седьмого, восьмого. Постарайтесь в эти дни просто тихо, спокойно сделать покупку, выбрать. Это дорогостоящие покупки, они будут прекрасными. И вот этот период для покупок, конечно же, смотрите, 9 после 16 часов лучше всего эти покупки делать, потому что Луна без курса с 12.09, помните, что до 12 мы можем что-то покупать, потом вот перерыв с 12.09 до 15.56, и уже после 16 снова же можно заниматься покупками. Теперь мы переходим в дом. Как всегда, дом у нас, рассмотрим сейчас время шестого. Почему? В первую очередь этот день, потому что здесь энергии и весов. Печка должно быть нормально, всё, если нет циклона, который несет дождь или снег, то тут нужно быть внимательным. Вот что касается стрижки. Это у нас полнолуние. У меня были несколько вопросов: Почему нельзя стричься в полнолунии? Знак хороший. Отвечаю: вот представьте себе, что вы имеете какую-то красивую посуду, которая наполнилась вот прекрасным соком нектар у вас там в этой чашке или в стаканчике. И вы берете, делаете дырочку в этом стаканчике, пластиком, это более так вот как-то реальнее представить себе. И вот через эту дырочку вытекает вся энергия. Это то же самое, если вы срезаете ногти или волосы в этот период, полнолуние, то то же самое происходит вы теряете энергию у вас накапливалась на растущей луне вот это прекрасная энергия позитивная а уже на убывающей луне вы будете ее использовать и сейчас если вы ее срежете получается что вы будете терять эту энергию поэтому снова же выбирать каждому но я отвечаю на вопрос почему в этот период мы не стрижем волосы не стрижем ногти и волосы и ногти это наши антенны это антенны через которые мы получаем энергию Красить волосы нельзя в этот период, а вот мыть волосы 6, мы говорим о 6 апреля, мыть волосы даже очень хорошо. Нельзя в этот период полнолуние планировать сауну. Уход за кожей в знаке весы бесполезный. Очистка кожи пока не начинаем и очищение организма в этот период не делаем. Зато можно заниматься рукоделием, весах будет все прекрасно. Для теста актуальна добавка жидкости. Или же уменьшайте количество муки. Стирка будет хорошая, и уборка тоже хорошая, но все-таки лучше перенесите очень грязное белье или такой большой объем уборки, то лучше перенесите на 7-8, на пятницу и субботу. Хорошее время как раз для того, чтобы генеральной уборкой заняться. Но мы сейчас об этом будем чуть-чуть позже говорить более подробно. Ремонт в весах можно делать, проветриваем вещи в случае хорошей погоды. Ну а теперь мы начинаем рассматривать 7 и 8. Очень важные дни. В этот период у нас дым будет из печки, потому что это энергия скорпиона чистая будет два дня нельзя стричь волосы тут и сожженный путь полнолуния и скорпион скорпионе лучше ничего не беспокоит ни на голове ни на руках не стрижем ногти и не красим волосы мыть волосы тоже в этот период очень плохо будет перхоть сауну тоже еще ни в коем случае не планируем уход за кожей вот за кожей вот эти питательные маски 7 8 прекрасно будет Начало курса, вот наконец-то очистка кожи, начинается вечером. Мы ровно через сутки, с момента, когда вот эта точка пиковая полнолуния, отсчитываем сутки и вот вечером, ну, в любое время, которое вам удобно, начинаем курс очистки кожи. Очищать организм сейчас нельзя. Рукоделием в Скорпионе лучше не заниматься. Для теста актуально, что оно плывет. Больше муки добавляйте. Вот стирка, уборка прекрасно пройдет вот эти дни, два дня седьмого и восьмого. И ремонт, пожалуйста, не планируйте на это время. И проветривать вещи также не планируйте. Эти вот, это два дня у нас скорпионовские. Ну а 9 апреля это будет наполовину энергии скорпиона и стрельца. Потому что Луна перейдет в 15.57 уже в знак стрелец. Поэтому здесь будут очень интересные моменты. Здесь может быть еще дым, потому что вы днем обычно растапливаете камин или печка, так что еще будет накладываться до конца дня эта энергия скорпиона, энергия воды на стрелец. Далее у нас стрижка волос, стрижка ногтей, покраска волос. Это тоже не делается в этот период. А вот мыть волосы уже можно после 16 часов. Это хорошее время будет. Сауну не планируем. Далее мы уход за кожей до 14 часов, пожалуйста, эти маски, потому что уже в стрельце они не будут работать очистка кожи вот у нас курс начался и пошло-поехало до момента когда уже будет новолуние мы будем об этом отдельно говорить так что курс начинаем вот этот курс по очистке кожи очищение организма не проводим рукоделие тоже в этот период ничего не делаем для теста пока, пока же актуально вот это тесто ведет, плывет, нужно обязательно регулировать рецепт по усмотрению от знака зодиака. Стирку нужно завершить до 16 и уборку до 16-9 апреля. Ну а ремонт и проветривание вещей на этот период, пожалуйста, ни в коем случае не планируйте. Качество будет никакое и будете все переделывать. А теперь несколько минут мы посвятим нашему здоровью. Напоминаю, что 6 у нас полнолуние, далее сожженный путь полнолуния. Очень сложный период, практически с 6 по 9, поэтому будьте внимательны к своему здоровью, но особенно обратите внимание, вот 6 апреля как раз будет в это время луна в знаке весы. И еще до утра, до 9.30, 7 апреля. А в весах уязвимы почки, мочевой пузырь, мочеиспускательный канал, мочеточники, надпочечники, женские половые органы, мочеполовая, выделительная, нервная системы и система желез. В дни нахождения Луны в знаке Весы нельзя проводить урологические операции. Но напомню, что это у нас 6 апреля полнолуние, а в этот период не рекомендуется вообще проводить какие-либо операции. А теперь рассмотрим еще вот дни, с которыми связаны энергии Луны в знаке Скорпион. Это уже будет 7, снова же 7, 8 и 9 частично, потому что у нас переход Луны из знака Скорпион-Стрелец произойдет 1557. Поэтому этот период очень будьте внимательны. Вне нахождения Луны в Скорпионе уязвимы прямая кишка, сфинктер, половые органы, мочеполовая и нервная системы. В этот период, когда Луна будет находиться в Скорпионе 7, 8 и 9, нельзя проводить операции на органах мочеполовой системы. Будьте внимательны, обостряются такие болезни, как болезни геморрой, болезни мочевого пузыря, эрозия шейки матки, воспаление яичников беспокоит. И под угрозой вся воспроизводительная система находится. Повышается риск заражения половыми инфекциями. В этот период можно только лечить дыхательные пути и можно лечить зубы. Вот это все, что можно в этот период делать 9 апреля здесь также будут работать энергии стрельца а в ней нахождения луны в стрельце уязвимы печень тазовые кости органы малого таза бедра кровеносной и нервной системы поэтому хочу напомнить вам почему мы не пользуемся в этот период сауной видите насколько под ударом находятся важные органы нашей нашего тела и это время полного, полной Луны энергия просто как фонтан бьет, поэтому будьте внимательны. Плановые операции на этот период с 6 по 9 не планируйте. Лучше перенесите на более поздний период. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго и до новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Гаріченка, Дача, Сад, Город, Квіти. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спецвипуск, і він присвячений різним справам і на городі, і в садочку, і з розсадою, і в нашому будинку, і з нашим тілом. І ми будемо розглядати всі ці справи з 6 по 9 квітня 2023 року, час київський. Розпочинаємо з агрогороскопу. І перший день, який ми будемо розглядати, це у нас 6 квітня, четвер, коли місяць буде в Терезах. І це день повного місяця, дуже складний час. Тому будьте уважні до свого здоров'я і не хвилюйте своїх, не турбуйте свою розсаду в цей час. І не сіти нічого, тому що це не той, не той час, який можна використовувати для посівів, для того, щоб закласти фундамент врожаю якоїсь культури. Далі, квіти та кімнатні рослини ми далі працюємо над захистом від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці повітря не робимо. Для захисту, для саду теж актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції не проводимо, але можемо збирати врожай рівно стільки, скільки нам потрібно на стіл, для того, щоб приготувати смачну їжу. Заготівлі теж можна робити, це, до речі, більш актуально для теплих. Регіонів та теплих країн. Але квасити капусту в будь-якому регіоні не рекомендується в знаці Терези. Настоянки робимо, збираємо лікарські рослини, це теплі країни. Збирайте лікарські рослини так, щоб не загинула рослина. Рибна ловля в цей час буде неякісна, неефективна, і тим більше, що зараз вже нерест. Тому не плануємо риболовлю. Для кімнатних овочів на 6 квітня актуальний захист від шкідників та від хвороб. Ідемо далі. Далі у нас п'ятниця, 7 квітня, скорпіон. Скорпіон з 9 години 30 хвилин. Спалений шлях, вся доба, тому пасіви не проводимо, розсаду не турбуємо. А ось уже поливи після 9 години 30 хвилин можна організувати і для квітів, і для розсадних квітів, і для кімнатних рослин. Поливайте, будь ласка, після 9-ї години 30 хвилин поливайте, поливи будуть ефективними. Так, поливи ми проводимо підживлення, поки що сьогодні не робимо. Це спалений шлях місяця. Для саду актуальні поливи після 9 години 30 хвилин. А далі у нас одні ні. Це Не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не робимо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи тільки після 9 години 30 хвилин. Йдемо далі, 8-го, вже спалений шлях місяця зранку, закінчиться він вранці 7 о 7 годині 34 хвилини. хвилини. Це ще буде знак Скорпіон. І ми зараз з вами розглянемо от з 8-ї години ранку, справи, 8 квітня, і 9 квітня у нас закінчаться ці роботи до 11 години 30 хвилин. А після 17.30 вже будуть інші види робіт, робіт, це буде стрілець. Нагадаю, що 9 місяць без, без курсу з 12 години 9 хвилин та до 15 години 56 хвилин. Тому ось такий у нас великий відрізок часу. Давайте ми розглянемо, повернемося до 8 і до ранку 11 9 11.30 завершити треба ці роботи. Ми можемо посіяти. Насіння томатів, помідорів, тобто перцю солодкого та гіркого, насіння баклажанів, огірків, капусти і всіх-всіх -всі зелених культур. Все, що ви любите, чи зелені листочки, чи квіточки, все це сіяти ці рослини. Далі цей час якраз наступає з восьмої години ранку, 8-го. Починаємо працювати з розсадою. Це пікірування, перевалка, посадка, пересадка. Добрий час для цієї роботи. Завершіть, будь ласка, 9 до 11 години 30 хвилин. Далі квіти та кімнатні рослини. 8. Поливи, а ввечері тільки підживлення вже проводити. Поки що спалений шлях місяця зранку, ще енергії дуже важкі, тому підживлення на вечір. І 9-го, будь ласка, вранці поливаєте та підживлюєте, але можете ще поливи дотягнути до 14-ї години 30 хвилин 9-го. А підживлення обов'язково як можна раніше зробіть для рослин. Для, по підживленню ми з вами вже сказали, 8 ввечері і 9 вранці до 8 години треба завершити цей агроприйом. Для саду 8 актуальні поливи ввечері підживлення. вранці поливи підживлення, А ось 9 зразу же в садочку плануйте щеплення після 17 години 30 хвилин. Ну, а далі всі роботи, які не можна планувати, не можемо їх проводити. Ми не можемо проводити ще зелені операції, не можемо збирати врожай, того, щоб заготівлі зробити, тому і заготівлі не готуємо. Не можемо квасити капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Та не плануємо риболовлю. Для кімнатних овочів актуально 8 поливи ввечері підживлення. І 9 вранці підживлення поливи до 14-ї години 30 хвилин. І ось що ще про посіви хочу сказати на 9: -те. після того, як місяць без курсу завершить всі справи свої, місяць проснеться і почне працювати в знаці стрілець. І з 17-ї години 30 хвилин ми можемо розпочати ось такі роботи з посівами. Можемо сіяти. Різні культури, які будуть плестися, плетисті рослини, і висадку робити чи сіяти насіння для того, щоб отримати якісне насіння. А також ми можемо сіяти зернові сидирати. Але пам'ятайте, зернові сидирати ми сіємо для того, щоб отримати як можна більше зелені. Зерно буде таке сплюснуте, і там дуже малий процент клейковини буде. Тому вирощуємо зернові сидирати. У стрільці дуже гарно вийдуть. А всі інші види робіт ми назвали, що ми робимо до 11.30, а після вже в вечірній час у стрільці ні поливи, ні підживлення, не ефективні. І всі інші види робіт поки що у нас енергія буде працювати з скорпіона до кінця майже доби, тому ми всі ці види робіт, так і залишаємо. Це був у нас агрогороскоп 6 по 9 квітня. А тепер йдемо далі до рубрики Місяць для будинку для здоров'я знову ж таки на цей період з 6 по 9 квітня 2023 року. Що у нас тут таке цікаве? А цікаве те, що у нас повний місяць 7-го спалений шлях місяця. Восьмого вранці завершується спалений шлях місяця. Далі, шостого Марс буде знаходитися в знаці рак. Дуже неприємна ситуація для Марса. Така от неприємна ситуація. Тут і повний місяць енергії тут будуть просто вижима, вижимати і летіти як фонтан. Далі... У нас і Сатурн. У нас якраз час складних випробувань нам буде давати. Ми, Меркурій в тільці з'єднані з північним вузлом. Такі енергії так цікаво. Місяць без курсу буде 9 з 12 години 9 хвилин до 15-ї години 56 хвилин. Тобто ми бачимо, що енергії нам не дають того. От От такої енергії, щоб розпочати новий проєкт, нову справу і щоб це було успішно. Ні, ці дні не підходять. Але можна купувати дорогі речі. Причому тут немає ніяких винятків. Все, що хочете купувати, все, купуйте. Будь ласка, це гарний час. До речі, тільки виключить 9 оцей час місяця без курсу. Не купуйте з 12-ї години до 16 години, а так можна і вранці до 12-ї, і після 16-ї години 30-ти можна купувати дорогі речі. А тепер заходимо в будинок. І розглянемо спочатку от день 6-го тут будуть енергії ТРС. В цей день і повний місяць, і я думаю, що не буде проблем. Якщо не буде циклону, то не буде проблем з грубою, з каміном. Не повинно бути диму. Але якщо циклон і сильний вітер, то навіть може затухнути от газові. Колонки затухають, котли, тому будьте уважні, якщо йде циклон, будьте уважні до всіх ваших приладів, які у вас є, і які дають вам тепло, чи, другу, чи якийсь інший вид енергії. Далі, хочу вас попередити: повню ніколи не треба стригти волосся, не треба стригти нігті, і тим більше формувати волосся в цей час. Ми на, в час зростаючого місяця накопичували енергію, яка нам необхідна буде. Під час того періоду, коли місяць буде спадаючий. І якщо в цей час зрізати волосся чи нігті, а це наші антени, ми з вами загубимо енергію і до наступного періоду, це просто буде е, варений овоч. Так у мене є знайомі, розказують. Ми, як ніби після цієї стрижки, вповню, як варені овочі до наступного цього періоду, коли вже почнеться зростаючий місяць. Тому, будь ласка, не плануйте на цей час оці. Роботи зі своїм волоссям та нігтями. Мити волосся 6 квітня можна, а сауну вповню не плануйте, догляд за шкірою також не планується, очищення шкіри ще ні, очищення організму ні. А от рукоділля у знаці Терези дуже гарні будуть результати. Для тіста актуально додати трохи чи молока, чи теплої водички, або меншу кількість борошна беріть. Прання і прибирання можна організувати в цей день, але якщо сильно брудні, брудні речі, то краще їх перенести прання на сьоме. І ми зараз про це з вами будемо говорити. Ремонт можна проводити шостого провітрювання речей, знову ж таки, при гарній погоді. Проводимо, в знаці Терези все буде гарно. Сьоме, восьме. Давайте ці два дні ми розглянемо дев'яте, у нас там трошечки будуть змінені види робіт, і тому ми зараз будемо дивитися сьомого та восьмого, коли скорпіон працює. А в цей період у нас може, і це дуже часто давить стихія води скорпіон. Дим, дим і груба, і камін, і піч димить, так що потрошечки розпалюйте. В цей час ще не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся і мити волосся в скорпіоні краще пропустіть. Далі лазня не організовуємо сауну. Тут мається, тут якраз лазня сауна, про це ми будемо говорити для серця і для наших всіх систем в тілі не підходящий час. А от догляд за шкірою в скорпіоні. Масочки дуже гарно будуть працювати, і 7, і 8. Ось очищення шкіри. Запитували, коли починається курс. А він починається завжди, йде доба з моменту цього часу повного місяця. Тобто, вже увечері можемо починати курс очищення шкіри, увечері 7 квітня, і далі продовжуємо. На до моменту вже нового місяця. Ну, про це будемо окремо говорити. Очищення організму не проводимо, рукоділля теж в цей час не вийде гарним. Для тіста актуально пливе або рідне тісто, треба більше борошна або менше рідини. Ось оце час наступив, дивіться, як гарно співпало, п'ятниця та субота, 7 та 8 квітня, якраз гарний час для та прибирання, дуже якість висока. Ремонтні роботи на ці два дні не плануйте, та провітрювання речей також не плануйте. Залишається у нас 9 квітня, коли будуть працювати енергії, в основному це «Скорпіоновський» і стрілець аж після 15 години 57 хвилин. Дуже складний час і краще в цей час бути уважним з грубою, з каміном, тому що все-таки енергія скорпіона ще сильна і може бути дим. Не стрижемо в цей час волосся, також не стрижемо нігті, не фарбуємо волосся. Мити волосся можна тільки після 16-ї години, 9 -го квітня, після 16 години. Сауну не плануємо догляд за шкірою, оці масочки, які ви дуже любите. Мені теж, до речі, і крем подобається в цей час, можна до 14-ї години використовувати в стрільці крем, так як поклав його, він і зовсім шкіра його не сприймає. Так що краще сприймаємо і кладемо ці всі, наносимо маски в той час, коли тілу нашим клітинкам це необхідно. І ми про це зараз сказали. Очищення шкіри у нас почався курс, і працюємо. Очищаємо Очищення організму цей час не проводимо, рукоділля не робимо, тісто пливе прання і прибирання в неділю, постарайтесь завершити до 16 години. Якраз буде гарно ще працювати енергія скорпіона і якість буде висока. Ремонт та провітрювання речей не плануйте в цей час, тому що будуть. Тут все-таки ще планувати енергії, стихії, води, скорпіона. І ще декілька хвилин ми поговоримо про здоров'я. В першу чергу хочу сказати, що всі ці дні дуже важкі для нашого тіла, для наших всіх органів. Це... Час повного місяця, спаленого шляху місяця, тому, будь ласка, будьте уважні, не плануйте на цей час операції, а зараз ми з вами поговоримо, які саме органи, в які дні будуть під ударом і необхідно їх берегти. В Терезах, 6 квітня, ця енергія буде і вранці ще 7 квітня. В цей час будуть вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. В цей час, будь ласка, тримайте в теплі і ноги, і область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур, тому що. Дуже складний, буде, складний час буде для вас. І в цей час не можна проводити урологічні операції. Так як цей час у нас повній, то ми не плануємо ніяких операцій. Тепер ми будемо дивитися, що нам треба робити з 7, 8 та 9, тому що тут будуть працювати енергії скорпіону. А в скорпіоні вразливі органи такі. Киш, пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Будь ласка, знову ж таки, як бачите, треба тримати ноги в теплі і область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. І в цей час не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах, особливо. Будьте уважні, в цей час загострюються такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся-вся-вся відтворювальна система підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Отакий От час, якби це був час уже. Подалі від, ну, до речі, можна вже 8-го та 9-го зайнятися хоча б лікуванням зубів, лікувати гаймарит, дихальні шляхи, але операції все-таки в цей час краще не планувати ще. дуже Дуже складна енергія і. Тут треба бути дуже уважними. Але якщо це якісь такі, знаєте, екстрені події, то тут вже, я думаю, що люди в білих халатах знають, що їм робити, і вони роблять свою роботу дуже гарно. Залишається в нас 9-го, коли будуть, будуть працювати також енергії стрільця. А в стрільці 9 квітня будуть вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна. Кровоносна та нервова системи. Як бачите, у нас сауна на всі ці дні ну, ніяк не підходить. Не можна проводити операції в цей час на печінці та інші порожнині операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. Знову ж таки, будьте уважні, 9 квітня можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія і шимічна хвороба серця. І в цей час дуже небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна вже в цей час, 9-го, це хоча неділя, але лікувати можна органи дихання, ангіди, бронхіти, трахіїти, риніти, гайморити, кон'юктивіти. А також лікуються мігрені, гіперта гіпотанії. Можна лікувати щитовидну та вилачкову залози. І можна в цей час проводити сканування різних органів, щоб зробити медичну діагностику. Ось і підійшов до завершення наш спецвипуск. Ми, ми вам бажаємо, щоб вас. Цей час повний, був спокійним, мирним, гармонічним. Постарайтеся подалі від великої кількості людей знаходитися, будьте на природі, не переохолоджуйтеся і відпочивайте. Відпочивайте, бо далі у нас багато буде ще роботи. Якраз тільки починається після 10-го починається велика кількість робіт, і ми повинні з вами бути підготовлені до цього. Отож, всього найкращого вам. На все добре і бувайте здорові! Так, так, ще не, не сказала, хто ж підготував відео. Пам'ятаю, відео, над відео працювали Раїса Горіченка та Олександр Волік, і ми говоримо вам на, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Обов'язково завтра зустрінемося. Пока-пока!